Це розкоп біля литовської стіни Меджибіського замку. Тут археологи віднайшли 25 арбалетних наконечників, фігуру короля та кістки тварин. Датуються знахідки 13, 14 та 16 століттями, розповідає фахівець з археології Олександр Надвірняк. Чоловік додає, розкопали також польські, королівські та татарські монети, вік яких 600 років. Серед останніх цікавих знахідок це була шахова фігурка, яку по аналогіях датується в одних джерелах 12-14 століттям. Зокрема, з кабінету медалей Національної бібліотеки Франції в Парижу подібна річ ідентифікувалася 9 століттям. Тобто в даному випадку є розбіжності в хронології і на сьогоднішній день чітко визначитися часом, у всякому випадку її виготовлення надзвичайно важко. Олександр Надвірняк каже, знайдена шахова фігура виготовлена з бивня слона. Ми знайшли аналогії в літературі по тих знахідках, які є на території Південно-Східної Європи, Західної Європи. І я ще раз повторюю, то, що було виявлено на території Франції і яку ідентифікують 9 століттям. Знахідка, можна чесно сказати, що дійсно вона унікальна, тому що такі речі, як шахи, вони відомі з давніх давен, але на території України практично одинокі тільки знахідки є. А якщо говорити про нашу знахідку, яка зроблена з бивня слона, то це взагалі елітні шахи. А якщо говорити про саму фігуру, а це король, то можете уявити, який це рівень навіть в шахових фігурах. Ми знайшли дійсно справжнього короля Меджибіського замку. Ми його називаємо Sleeping King, який ще спить. Олег Погорілець додає, археологи досліджуватимуть, як і звідки потрапив до Меджибужа шаховий король. Що він має розказати? Він нам має розказати, чому він потрапив сюди, хоча швидше всього він десь був виготовлений в Ірані чи десь в Азії, тому що там тільки водяться слони і в Африці. Ми будемо вибудовувати здогадки, а хто ж міг грати ці шахи тут, в Меджибожі, в 9 чи в 12 столітті, а так попередньо ми датуємо за аналогами, які є і в Парижі, і в Польщі. І зрозуміло, як же він потрапив сюди до нас, чи з далекого Києва, чи, можливо, з Новгорода. За словами Олега Погорільця, про знайдену шахову фігуру планують написати до кабінету медалей Національної бібліотеки Франції, де хочуть порівняти її із французькою фігурою. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.